Доброго здоров'ячка! Низько зась натягнемося в атлас з іменами і поникаємо на ще два. То буде Микула та й Йосиф. Ці два імена вже не суть аж такі популярні і були давно, но щеся пора стрічаут. І там, де вони ся стрічаут, вони скорше всього будуть мати ще іпен сесі форми. Йдемо на то. Ну то що, форма Йосиф, якраз із звуком Ф, є очі май поширена усяди на Подкарпаттєві. І видимо її ось туй, знаходимо її геть-геть усяди, кроме гуцульських сел і виходного Мараморша, і подакотрих сел круг Ужгорода. Форма Йосип, якраз із звуком П на кінці, видимий лише у гуцулів та й у виходному Мараморші попри Тису, там кудулі. Є форма Йозеф, котру видимо лише на запад, в Латориці. Ну та й варіація Йозеф, не з а з теж на запад в Латориці, у Турянській долині та й гурі у верхніх тичах Латориці. Такі форми, як Йовжі, авать Йовжік, знаходимо їх якраз у містах, де люди мало контактували з мадярською бесідою. Ото попри Ужгород, попри Мукачево і попри Тису з долі. Ну та й точково так є у Сваляві. Є ще форма Йовшка, авать Йовшко, котру знаходимо скоро всяди, кроме верхніх течій Боржави, верхніх течій ріки і ще подакотрих міст на Мараморші. Вона визирад мадярська форма, але скорше всього таку не є, не каучи на де сесе ім'я є поширеною. Ну та й наконець є така цятка, деся стрічат форма Йосьо. Ото буквально єно два села попри Ужгородові. Ну та що, з Йосифом маємо в тому порядку, ідемо до Микулови. І якраз форма Микула стрічаться дуже много де по області, які видимо на цій карті, кроме верхніх течій ріки, верхніх течій Тереблі, верхніх течій Тересви та й усієї, як каже, гуцульської зони на виході. Форма Микола стрічаться лише цяточками у верхніх течіях Ужа, у нижніх течіях Боржави, попри Тису там так біля того, і у нижньому Мараморошові є така ще одна цяточка, де кажуть Микола. Є ще форма Мікула. Я би казав, що це скорше така варіація форми Микула, і гидалося чекати, стрічаться лише на запад в Латориці. Там якраз є така тенденція, кіть у мене много де буде «і», там у тих містах буде «і». Є ще варіант Никола, котрий ми видимо у верхніх течіях ріки, попри міжгір'я туди гурі, видимо гурі Тересвов і видимо у гуцульських зонах. Є форма Николай, котру теж видимо у виходному Марамороші наєдно з гуцулами, і ще так цятково видимо у верхніх течіях Латориці і у верхніх течіях Лютої та й Ужа. Є ще форма Никула, котру видимо лише цятково у одному місті на Тересві. Ну та є ще варіанти Міклоуш та Міклуш, котрі скорше всього суть маленькими такими змадяризованими формами, і видимо то якраз по тому, де така форма ся стрічат. Ото попри Ужгород та й чуть-чуть гурі Турів, ото попри Мукачево та й чуть-чуть гурі Латорицю, ото попри Боржаву лише у нижніх течіях, попри Тису і там, де Сивлюш, і ще пару точок таких на ріці та й на Тереблі. Ну та як, розкажіть мені, чи помінялося у вас воно ще, чи може сі імена ще ся зустрічав типу всякий юний суд? Бо знав, що много деся поміняло. Наприклад, у нас на Микулу вже скорше вповідять Коля, та й в принципі то ім'я вже не є такою популярною, як і було. А Йосифа вже домак не зустрічав. Розкажіть мені, як у вас? А на сьому раз конець. Красно дякую, майтеся.